фестивалі «Сяйво дитинства» взяли участь 110 учасників. Із 12 міст України, розповідає голова Всеукраїнської організації інвалідів, Союз організації інвалідів України Хмельницької області Анатолій Савчук. За пропозицією Андрія Зуїна ми вийшли вже в рамках фестивалю «Республіка». Такий перший крок, соціальний день сьогодні. І будемо спробувати молоді таланти, які будуть показувати людям, що вони такі самі, як і всі решта людей. Сестри Тетяна і Юлія Барабанова в Хмельницькому вже втретє. Музика – це все наше життя, тому що якщо погано, якщо добре, ти можеш послухати музику і тобі стає на душі легше. Учасниця фестивалю «Сяйво дитинства» Марія Марцюк в Хмельницькому вперше. Дівчина каже, танцює, аби надихнути інших людей. Ми хочемо людям показати, що ми можемо танцювати, і щоб вони також не здавалися, і виходили з домів, і продовжили своє життя дуже класно, весело, активно. I'm gonna get that rhythm back. У Вероніки дідюка аутизм. Її мати говорить, дівчині дуже подобаються танці. Вероніка займається танцями і хоче показати свій талант. Готувалися дуже довго, тому що це багато репетицій, тренувань, але результат того вартий. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.